Сьогодні відбулася 27-ма сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання, на якій присутні 34 з 37 обраних депутатів. На порядку денному 15 питань, серед яких перейменування 79 вулиць, названі в честь діячів, які так чи інакше пов'язані з державою-агресором. Було прийнято ключове рішення щодо того, щоб дерусифікувати назви всіх вулиць в Мукачівській територіальній громаді. Більшість вулиць було перейменовано саме в місті Мукачеві. Ми відійшли від найменувань вулиць, які названі в честь російських класиків, всіх осіб, які пов'язані тим чи іншим чином з російською культурою, з російською історією, тому що ми вважаємо, що в нашому місті є багато достойних людей, які заслуговують на те, щоб їхніми іменами називалися вулиці міста. Дискусія виникла із перейменуванням вулиці Руська, адже депутати вважають, що ця назва пов'язана з нашою батьківщиною. Спірним питанням було питання вулиці Руської, тому що ми вважаємо, що все-таки Русь – це є українське надбання, тому що Київська Русь – це було саме українська історична назва першої у Європі, такого утворення державного рівня, яке відоме на весь світ. Тому ми вважаємо, що це саме має бути українським найменуванням, від нього не треба позбавлятися, тому що це наша історія. Також на засіданні обрали секретаря Мукачівської міської ради. Ним став депутат фракції «Слуга народу» Олександр Горячкун. За проголосували 32 депутатів з 34 присутніх. Новообраний секретар пообіцяв плідно працювати на благо громади та його жителів. Мені дуже приємно, що ви повірили в мене, що ви дали мені таку довіру. Я хочу сказати, що я ціную та поважаю ваше рішення. І хочу сказати, що я вас не підведу, що ви ніколи не будете за мене червоніти і жалкувати за те рішення, яке ви сьогодні прийняли. Також я хочу, щоб ця моя робота, яка буде проведена в цій раді, буде направлена на те, щоб всіх вас об'єднати, щоб ми були одне ціле, щоб ми всі працювали на користь, на благо нашого міста і нашої громади. А я свого боку обіцяю, що весь свій досвід, всі свої зусилля направлю на те, щоб наше місто стало дійсно містом одним з кращих в Україні. Дякую. Наступним важливим питанням стало виділення додаткових коштів для захисників. Зокрема, для військових легендарної 128-ї гірсько-штурмової бригади, Мукачівського прикордонного загону та бійців територіальної оборони. Пропозиції головних розпорядників коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Факт перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету, який визначено за підсумками січня-березня 2022 року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік, пропонується внести такі зміни. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини бюджету на загальний обсяг 21 мільйон, який спрямувати на підтримку та покращення матеріально-технічної бази для військових формувань. Депутати і надалі працюватимуть над забезпеченням обороноздатності наших бійців та військовослужбовців. Я хочу сказати, що ці гроші, це сьогодні була сума 21 мільйон, що ми це будемо постійно робити, і всі гроші, які будуть надходити з перевиконання, ми будемо підтримувати наших військових. І ще одне з важливих рішень було, що ми зараз направили гроші 30 мільйонів на закупівлю автомобілів, грузових автомобілів для військових, які будуть направлені на передову. Питання призупинення на період воєнного стану повноважень депутатів від фракції ОПЗЖ, затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів та ряд інших пунктів порядку денного залишилися нерозглянутими. Була оголошена перерва на невизначений термін. Опісля депутати зберуться знов та вирішать питання, що залишилися відкритими.